Митрополит Андрей Шептицький. Твори аскетично моральні. Вступне слово. В часі перебування в Підлютому, в місяці вересні цього року, писав я послання про молитву. Предмет у праці дійшов до таких розмірів, що я рішився річ видати в окремій книжечці про молитву. Останні її розділи про Божу мудрість видаю на вступі у тій гатці. Що вони більше надаються на вступ цілої праці про молитву, цілу мою працю посвячую всечеснішому духовенству єпархії, моїм у душпастерській праці помічникам з проханням у своїх проповідях передати дорогому нашому народові предмет тих моїх роздумувань? В підлютому не мав я під рукою достаточної бібліотеки, не один текст з святого письма. Мусів наводити з пам'яті. Патрологія була мені тоді недоступна. Після повороту до Львова я дещо доповнив у більшій частині в нотах на долині, не в силі цілу річ переробити, передаю її всечаснішим отцям такою недосконалою, якою вона є, з бажанням, що є зараз і молитвою, щоби вона помогла вам і тим, до яких рук дійде. Перебороти незвичайно тяжкі труднощі теперішньої хвилини, а побороти по-християнськи з оруж'ям Божої мудрости і Христової молитви у Львові дня 8 жовтня 1932 року Божого. Перша цінна прикмета нашого народу. Всі українці високо цінять науку і освіту, як діти. Що з такою ревністю горнуться до школи і бажають учитися, так і їх родичі та старші в народі уважають науку, освіту, знання за першу і найважнішу потребу народу. Може, стан пониження чи поневолення, в якому через довгі століття знаходиться наш клир і наш нарід, може відчути інстинктом потребу, може свідомість, що ніщо більше. Ніщо ліпше не причиниться до двигнення, як знання. Є причиною, що наука і освіта є у нас усіх ідеалом, до неї горниться наша молодь ще в літах, в яких ледве чи може мати поняття про те, що є правдиве знання. За нею тужили і тужать ці покоління, що то так дуже терпіли на тому, що їм бракувало знання, що часто і не знали письма. Досить, що бажання знання є поміж українцями загальне. Відповідно до того всенародного бажання, ми оцінюємо по її правдивій вартості освіту і науку, і ми недалекі від того, щоби чоловіка судити по його інтелектуальній вартості. Очевидна річ, що вартістю чоловіка є його вартість перед Богом. Чоловік не є тим, що видається людям, а тим, що. Чим є перед Богом. Але ця вартість дійсна річева і укрита перед нашими очима, і не можна суспільну сказати би оцінку чоловіка, оперти на цій укритій Божій силі в душі. Соцільних вартостей ми вважаємо майже першою інтелектуальну силу знання і науки. І той суд був би, здається, найсправедливішим судом про вартість людей. Очевидно, людей етично здорових, бо етичних калік чи поглядів, людей без етичної вартости, навіть і дуже інтелігентних, усі люди стають поза межі людської суспільності, бандитів, хоча інтелігентних, зрадників або злодіїв, ніхто не вважає за людей, про яких вартість взагалі може би говорити. Але й у них розум, знання, мудрість це перша найважніша суспільна сила, більша, ніж фізична сила, більша, ніж багатство. Так як викладена у наших середніх школах історія літератури, оцінює чоловіка по односторонній трохи спосібності писати вірші або твори так званої красної літератури. Треба признати, що історія літератури або красного письменства не може інакше поступати, вона зі свого зложення оцінює красу продуктів людського інтелекту. Убічно може вона і доторкнутися філософії, стислих наук і інших проявів людської мислі. Але з природи вона засуджена на те. Щоби на світ дивилися з пункту видження краси у висказі людської мислі. А що нема предмету, в якій творчість людського інтелекту взагалі була би в середніх школах представлювана, з того виходить у вихованні молоді ця прямо нездорова, бо односторонна гадка, що красне письменство є першим і найважнішим продуктом людської мислі. А що наш нарід іще в епосі першого, неначе національного розвою. з того виходить, що поетів радо вважається за провідників національної думки. Легко прийде нам просити цю односторонність, коли собі пригадаємо, що на європейських університетах філософію так викладають, що не раз ані одним словом не згадають про філософію Індії. Хоч Індія представлює щонайменше 90% інтелектуального розвою людства поза християнством, усі катедри філософії і історії філософії досі ще ігнорують найвищі, найсовершенніші твори людської мислі, рефлексію односторонності нашої школи легко простує життя дуже недовго заоховує молодий чоловік ту гадку. Що наймудріший той, хто уміє віршик написати. Перша стрічка з життя розбиває цю будь-що будь-трохи наївну думку, але те життя бодай не веде наших людей Богу дякувати у матеріалістичному оцінку чоловіка. Для нас чоловік золотим перснем не йде перед умним чоловіком поверхова, хоч так конечна політура, яку школа дає. Класична освіта, хоч як воно дуже важна, знання Гомера і Горація, хоч як захоплює людей не лише молодих, але й старих, не накидає нам такого поняття про інтелектуальне життя, щоб ми не мали цінити мудрости понад освіту, або знання понад фахове знання, річеве знання, понад життєве знання, яку ми і не прив'язували би вартість до самої освіти чи знання. Все-таки найвищим титулом хвали в очах наших буде мудрість, так як чоловік, про якого можна сказати або хоча би лише подумати, що є дурним, буде для нас завсіди предметом легковаження, хоч, може, укрито навіть тоді, коли буде не знати, яким багатим, і коли буде мати, не знати яке значне становище. Ані багатства, ані влада, ані могутність і сила не окупить глупоти і не заступить мудрости. Без мудрости сила чи значення буде в найліпшому разі робити враження якогось фізичного рідкого явища, а лише мудрість буде імпонуючим духовним людським явищем. Здається, що все то, все буде в загальнолюдська оцінка. Що много з неї лишається і у тих людей, що привикли в житті оцінювати чоловіка по скількості долярів, які посідає. У нас і для нас, українців, недоцінювання мудрости буде, відай так загальним і так рішаючим, що я не вагаюся би назвати того способу брання речі за нашу національну прикмету, та такою прикмету гордитися. Бо хоч ми в слабі і убогі, і досі не видали всесвітових геніїв, значить, геніїв чи провідних умів, призначених за таких через цілий світ, або що цілому людству показали нові дороги, або для людства здобули нові освіти права чи творчості, та одна прикмета оцінювати як слід мудрість такою, якою вона є, і тим, чи є, Повинна цілому нашому національному життю надати безумовно якоїсь могутньої сили, що її не будуть мати інші народи, слабші чи нижчі в тому огляді. Може, і я помиляюся, може бути, що любов власна чи любов своїх стає мені перед очі фатоморганом, одначе думаю, що так як я не сумнівався би ані секунди в моєму внутрішньому пересвідченню. У глибині моєї совісті і моєї душі дати перше місце мудрому жебракові над глупим царем, у якому небудь напрямі Він царем є. Так само я не сумнівався б ані секунди у виборі між тими двома становищами, і то не з аскетизму, чи монашого ідеалу, але по людськи та по тілу, як може святий апостол, я все вибрав би бути мудрим жебраком. Як дурним царем, і думаю, що такий суд є правильний і що так само, як я, правильно судила би і вибрала більшість поміж українцями. Друге, характеристична прикмета нашого обряду. Тому національному сказати би характерові відповідає і наш обряд, і пригарні його уступи, оскільки знаю, цілком чужі або дуже рідкі в інших обрядах. Бо одно тільки трохи перешкоджає, що мудрість староцерковна може називати премудрістю, а народна практика цього терміну премудрість уживається з якоюсь відтінню іронії, тому й у моєму представленню буду вживати слово мудрість там, де є в церковному стоїть премудрість. Питомим у нашій церкві є культ предвічної Божої мудрості. Тої іпостатичної Божої Софії, який був посвячений Юстиніанський храм у Візантії і наш столичний собор у Києві. Культ цей може і затривався у ряді віків, і не знаю, чи в Львівській архієпархії є храм, посвячений віддавна предвічній премудрості, хіба перед роком посвячений храм студийської лаври святого Йоанна Хрестителя у Львові на Личакові. Одначе в обряді лишилися многі уступи, що про той культ свідчать і на той культ наводять. То уступи, в яких, при богослуженню, деякон зглядно священник взивається до людей тим словом мудрість. Що ж то відзвання значить іншого, як не торжественне прохання з неба про той дорогоцінний дар, дар мудрости для себе і людей. Літургісти, звичайно, пояснюють ці слова богослуження, які безумовно в ряді Молитов на кожен спосіб сяють якимсь небесним блиском, так що немного після них ріжниця все завідання від другого воньмім, а одначе яка безмежна ріжниця між ними. Я сказав би ці два слова ріжняться між собою просто так, як небо від землі. Того слова чи возгляду мудрість уживає богослуження перед читанням святого Письма, перед Псальмом, з яким лишається тільки прокімен зі стихом, перед апостолом, перед Євангелієм і перед чтеннями. Одначе приходить це слово і перед возгласами в літургії вірних, і на відпустах перед піснею чеснішою Херовимів, і після читання апостолом перед Алелуя. За поясненням деяких літургістів священник, зглядно деякон в імені церкви звертає цим словом увагу людей на глибінь Божої мудрости, яка міститься в об'явлених книгах, або на Божу мудрість, з якою треба возлас за священником в дусі повторити, або відповісти на нього своїм потвердженням амінь, або з якою треба величати Пресвяту Діву, чеснішу від Херовимів. Мимоходом скажу, я дуже цікавий, як той висказ толкують ці літургісти, що то і Прокімен, і апостол, а навіть і Євангеліє, участь так тихо читати, що навіть служащий при службі Божій не чує. Хоч би ми той возглас прийняли як звернення уваги на уважність того, що слідує, то не менше буде відмати і те наше значення, тим словом. Церква вірних благословить Божу мудрість, просить для тих одар мудрости і пригадує їм, що про той дар повинні старатися і цей дар просити, щоби розуміти псальми, апостола, Євангеліє і так далі. Те слово є словом благословення, прохання, напімнення науки провідником словом християнської проповіді. Бо ж ціла християнська проповідь має ту ціль. Мудрість Божих книг, Божого Слова людям передавати. Іде проте зі всіх сторін про щось надприродного, про щось Божого, про щось, що є або даром Святого Духа, чи самим Святим Духом, або мудрістю Божого Слова, або іпостатичною Божою мудрістю. На кожний спосіб слово переповнене тайн, що сягає з самого неба. І в таємничих своїх глибинах висказує післаництво двох Божих осіб, їх ділання і їх науку. Після слова премудрость Деякон чи священник додає: «воньмім», уважаймо, першим словом висказував небо, другим землю, першим божество у безконечній його премудрості, другим безодню людської слабості, немочі. Першим світло, других темряву, перший божий дар, другим людські змагання. Вони очевидно також потрібні, але що ж значить людські змагання у Божих справах, і що ж значить сила людського розуму в пізнанні Богом вдохновенних книг? Але крім того, це, здається, є також і в латинському обряді. Наш обряд дуже часто приписує парамії. Старозавітніх книг мудрости, причому так як і в латинському обряді, часто приміняється слова книги мудрости до Пресвятої Діви Марії. Так, приміром читається на благовіщені і на інші богородичні празники вступ з притчей: мудрість побудувала собі дім і утвердила сім стовпів, і другий уступ Господь сотворив мене в началі моїх доріг. Супроти того всього, що сказано, неоціненним, відповідаючим просто всіх наших найглибшим бажанням і потребам, як не менше характеристичним прикметам нашого обряду, являється один уступ святого Письма, що, крім того, є знаменитою школою молитви. Третє текст святого Якова це уступ, який здається, не може минути уваги християнина. Не лишаючи в його душі глибокого та довготривалого враження, належить до тих уступів, що нашому умові і нашому серцю накидається з такою могутньою силою, що може стати провідною гадкою цілого духовного життя, а передусім провідною гадкою цілого життя молитви, а відтак і керницею безмірних дібр і дарів, не менше в нашому досвіді, як і в Божому об'явленні. Святий апостол Яків у своїм посланні, глава 1 стих 5 каже так Коли ж кому з вас не достає мудрости, нехай просить він Бога, що дає всім обильно і не докоряє, а дасться йому, а нехай просить у вірі, нічого не сумніваючися, на першому місці мусить ударяти в душу те слово, кому недостатньо мудрости, хто ж до цього браку не буде почуватися? Хто ж потрафить про себе думати, що по-божому є мудрий. Здається, що стільки, скільки в нас християнства, скільки в нас віри, скільки в нас Божої благодаті, стільки просвідчення, що якраз нам брак мудрости, бо ж нема найменшого сумніву, що мірою тих всіх наведених прикмет чи справ є покора. а треба хіба бути дивно позбавленим покори. Щоби про себе думати, що мається Божу мудрість, коли до того зважимо, що те слово знаходимо у Святому Письмі, не раз так труднім для нашого поняття, так не раз темному і переповненому трудностей, не до розв'язання, але для найбільш учених і найсвятіших богословів, християнства та навіть з доброю дозою почуття своєї науки. І розуму, і без найменшої пересади в покорі, навіть зі значним браком покори ще не можемо того слова не взяти прямо до себе. Коли знаменитий французький проповідник Босует у ряді проповідей, оголошених у прияві, тоді ще молодого короля Людовика 14, цілим своїм генієм провідника. Старався побічними представленнями і навіть натяками звернути увагу короля на згіршення, які давав неморальним життям, а король чи не розумів, чи не хотів розуміти. Богоет в кінці уміло навів примір, упавшого в нечистий гріх Давида і пророка Натана, спровадив бесіду просто до наведення того тексту, Чи є тим чоловіком. Текст Якова просто на кожного з нас показує і повторює: Ти той чоловік. Це враження стає ще сильнішим, коли хто розважить, що уступ Святого Якова належить до тих виняткових текстів, в яких боговдохновенна книга поручає якусь спеціальну молитву молитву про щось, додаючи обітницю вислухання, бодай в боговдохновенній книгах Нового Завіту. Нема такого поручення при порученню Христа просити у робітників на жниву. Обітниці вислухання нема. Є другий випадок, де Христос каже: Моліться, щоби ваша втеча не випала в суботу, але й там не обіцяє вислухання. Так, що з трьох уступів святого Письма Нового Завіту, поручаючи молитву о щось определеного, текст Якова є одиноким уступом. В якому є таке поручення з обітницею вислухання. Текст Якова є проте екзегетично й унюмом у своєму роді. Рідкою також і ця обставина, щоби святе письмо висказувало такий докір, який кожен мусить до себе взяти. Знані предимні листи Святого Йоанна, розіслані до сімох азійських церков, містять в собі докори надзвичайні. Що просто потрясають душею душпастиря, є між ними і такі, що трудно нам не брати і до себе, коли до ляудикійського єпископа пише приміром Знаю твої діла, що ти ані зимний, ані горячий, коби ти був зимний або гарячий, але що ти літепний і не зимний, ні горячи, викину тебе з моїх уст. Трудно такий уступ не взяти до себе. Коли, одначе, згадати, що правдоподібно у пророчому дусі видів святий Йоанн часи Антихриста, і крім Ляудикійської церкви з кінця першого чи початку другого століття, мав на мислі церкву часів Антихриста та пророче напімнення не так безпосередньо ударяє в душу читача, як текст Якова, який має і ту прикмету, може, зрештою, властиву кожному Божому письму. Що чим частіше ум до нього вертає, і чим частіше душа розважує його змисл, тим у яскравішому рельєфі представляється той прямий натяк до душі читаючого, натяк докору і обітниці так, що в тім слові, неначе стверджується сказати практика чи звичай Божого поступування. Вже в книзі Самоїла чи першій царській маємо цю так характеристичну і так цікаву пісню Анни, Матері Самоїла, що так пригарно виливала свою душу на молитві, просячи о сина, де вона у цій пісні подяки так каже: Бог умертвляє і оживляє, веде в ад і з нього випроваджує, робить убогих і збогачує, упокоряє і підносить. А тисяча літ пізніше Пресвята Діва Марія, дякуючи Всевишньому за возвеличення, повторює ці самі гадки, скинув сильних з престола і підняв покірних, голодних наповнив добрами, а багатих відпустив з нічим. Текст Якова в першій половині упокоряє, в другій підносить, в першій робить убогим, у другій багатим. Те саме вже робить враження того, що, зрештою, і віра вчить, тут промовляє сам Бог. Чи ж це все не вистачає, щоби звернути на цей текст особливішу увагу, чому всесторонньо придивлятися, вникати в його значення і приміститися до його ради? Буває, що читаючи якусь аскетичну книгу, знаходимо якийсь текст якогось побожного доброго автора. Що дає добру раду, яка відповідає потребам нашої душі. Як часом глибоко такий текст вбивається в душу і пам'ять, як часто до нього вертається, хоча й уступ чи рада сама в собі малозначна, який много знаходиться в ріжних побожних книжечках, наш текст нашої і такої ваги, що ціла аскетична новіша література і усі письма, отців церкви. Не вартують стільки, скільки це одне речення Якова. Розуміється само собою, що говориться про письма отців чи аскетів, оскільки вони людськими творами, а не оскільки вони наводять з святого письма і той текст, також не оскільки вони з іншого огляду є безконечної ваги, як свідоцтва про науку церкви єпископату або церковної школи з їх часів. Порівнюючи літературу, людську, хоч християнську, не тільки можна, але й треба ствердити, що одно слово боговдохновенної книги більше вартує, як увесь твір людського ума, як такого. Так то стоячи перед текстом Святого Якова, ми зі всіх сторін присилувані з одної сторони признати нашу неміч і брак, нашу просто духовну сліпоту, темряву. В який наш розум з природи перебуває, та з другої сторони забажати світла, того світла Божої мудрости, яке обіцяє Боже об'явлення, того світла, якого нам брак, того світла мудрости, що в так принадних, так гарних і взлесаних висказах є представлене в книгах мудрости Старого Завіту, але й в Новому Завіті. Скільки є пригарних її описів, сам апостол Яків, протиставляючи заміську змисловну діявольську мудрість, ці, що згори, так представляє її суспільні, сказати би прикмети, вона каже: чиста, спокійна, смиренна, покірлива, повна милосердя і добрих плодів, безсторонна і нелицемірна. Опис наслідків браку тої суспільної мудрости чи тої частки мудрости є такий, що раду розбитого нами тексту апостола треба вважати як звернену до цілих народів і до цілого людського суспільства. Особливо може в наших часах, звідки, питає апостол, війни та сварні між вами, чи не звідси з ваших пристрастей? Що воюють у наших членах. Бажаєте, а не маєте, убиваєте і завидуєте, а не можете осягнути, сваритеся і воюєте, а не маєте тому, що не просите, просите, а не дістаєте тому, що зле просите, щоб обернути на свої розкоші. Якщо зважиться, що слово просите відноситься і до змагань, і до бажань людства. Якщо слово святого Якова приміниться до тих страшних зусиль та змагань людства, щоби здобути мир і лад на світі, стає ясною ця страшна критика, але просите злою дорогою йдете, ваші змагання будуть безсильні. Четверте мудрість в старому завіті. Мудрість, про яку говорить святий апостол, є певне, всеобіймаюча. Вона правдоподібна в мислі Боговдохновенного письменника і в мислі Святого Духа є передусім тою мудрістю, про яку говорить Святе Письмо Старого Завіту. Послання Святого Якова є правдоподібно, одна з перших книг Нового Завіту, з огляду на час її повстання і час написання, то одно вказувало би на старозавітнє значення слово мудрість у тому посланні. На те саме вказує й особа святого Якова, того ревнителя закону, якого ціла духовність так зближена ще до старозавітніх типів. Тому правильно у старому завіті будемо шукати значення, в якому ужив цього слова. А відтак щойно те значення найдемо у книгах Нового Завіту. В кінці запитаємо святого Туму, представника цілої схолястики про значення Божої мудрости. В Старому Завіті маємо чотири книги, яких просто цілим предметом є Божа мудрість. І певно, незвичайно інтересним і багатим в наслідки розважання була би глибша студія над цими чотирма богодухновенними книгами мудрости. Не маю можливості до цієї праці приступити, бо не маю зі собою жадного коментаря святого Письма. Одначе предмет. Видається мені таким безмірно інтересним і таким безмірно важним для кожного з нас, зокрема, і для всіх нас разом. Таким чудним ідеалом для мене було би бодай вчасти заохотити всечасніше духовенство, аби й вірних до сильної і витривалої праці над шуканням і випрошуванням собі з неба того таємного, а такого могутнього дару. Та такої великої сили, якою є Божа мудрість. Ще не можу здержатися від короткого, бодай представлення Божої мудрости, так як вона описана в тих чотирьох книгах. Ці описи втягають у в такі глибини світла, так у далекій перспективі вказують на те, чого письменники Старого Завіту не знали, а що ми знаємо, що досвідчуємо, чим живемо, що їх книги є для нас значно інтереснішим предметом, як були для людей Старого Завіту. Вони в текстах про Божу мудрість, може, спостерігали месіанські відблиски, може догадувалися, що Софія то не лише прикмета людей, що, будучи і прикметою людей є якоюсь персоніфікацією, що прибирає вид майже живої особи. Іпостасі, чи ту іпостась, могли лучити з Месією, чи догадувалися, що Софія стане тілом, що вона не в поетичних метафорах, але в дійсності, в реальному порядку цього світу, побудує собі дім і поставить сім стовпів, що буде приносити свої жертви, мішати вина і прикладати ту трапезу, що вона, живучи в тілі, буде кликати до людей ходіть, їжте мій хліб! Пийте вино, що я його змішала. Це, здається, і в сонних мріях найбільших святих Старого Завіту не могло міститися. Одначе думаю, що коли старозавітні пророки такі уступи читали, а ці книги бодай три перші читали, може, Єремія, Єзекіїл і малі і великі пророки, читав і Даниїл, і Ілля та Єлисей, мусили у таких словах пізнавати месіянське значення. Певно, тоді било би їх серце якось непонятною для них самих тугою, мусіли відчувати якийсь голод того хліба, мудрости, якусь спрагу того її вина. Щасливі ми, що нам відслонені деякі тайни, що були для них так цілком закриті. Щасливі, що перед нами бодай у часті відкритий той скарб, але, на жаль, які ж ми нещасливі. Що так мало відчуваємо цей голод і цю спрагу, що їх палили, чи не для того, що як у цій самій книзі притч сказано хліб укритий солодший, таємничість потягає і надить до себе. На коли це причиною нашої байдужості, то вона може і повинна уступити, бо, хоч укритий для пророків старий завіт скарб мудрости, у великій часті відкритий для нас? Відкриті для нас і дальші перспективи, так далекі, що про цю віддаль вони старі не мали може і поняття, перед нами відслонена церковна завіса, що боронила приступу до святих тайн. Але через те ми ліпше пізнаємо ці дальші заслони, ці безконечні проблеми, ці бездонні безодні, які покриває ще перед нашими очима Божа мудрість. Так для нас приступна, що її дотикаємо, що її їмо, п'ємо вино, засідаємо до її трапези, а так непонятна, що кожної хвилини наново переконуємося, що вона живе у неприступному світлі, на всякий спосіб і читання, і роздумуванням над книгами мудрости приносить нам необчислимі користі добра. Не раз з окружен ліпше пізнаємо вагу і вартість хліба. Книга притч Соломона. Перша книга мудростей по єврейськи називається Місле, а єврейських назв двох перших книг радо вживається, щоб їх певніше розріжнити. В обох збірках містяться пословиці Соломона і інших єврейських мудреців, зібрані за часів короля Юдського Єзекії властиві притчі, пословиці, таке значення слова притча у Старому Завіті представляють життєву мудрість, старозавітну і про мудрість як предмет мало що говорять. Ціла перша часть, яка служить неначе вступом до притч, говорить просто і спеціально про мудрість, про її овочі і хісна, які приносять її посідання, про її знаменитість, про те, як треба їх шукати. Як уникати і противності в кінці в двох останніх розділах містить дуже вимовне і переконуюче її запрошення до себе? Очевидно, неможливе видається мені коротке представлення доктрини, що міститься в цілому ряді висказів, не раз темних і трудних, зрозуміти їх, які між собою або жадного зв'язку не мають, або котрих зв'язків дуже трудно уявити. Це тільки певне, що майже все, що велике, гарне, добре, миле, приписане, є посіданню мудрости, Перед усім цілий ряд чи чеснот чи знання чи умових дарів, які трудно означати, чим вони різняться від мудрости. Мудрість дає благорозум'я і знання, дає страх Господній, справедливість, суд, наставляє на кожну праву стежку. З нею зв'язана простота та правість, правота. Вона дає довгі літа життя і мир, учить правди і дає, що милосердя не опускає чоловіка, який шукає мудрости, він знайде ласку в Бога і людей, і життєву добру дисципліну. Щасливий чоловік, що її знайде, її набуття цінніше від торговлі сріблом і найціннішим золотом. Вона вартніша від усіх дібр, не можна з нею порівняти нічого того, що люди бажають. У її правиці довгота днів, а в лівиці багатство й слава, її дороги красні, а стежки повні мира. Хто її набуде, має дерево життя. Солодкий і спокійний має сон, в кінці дає правдиву славу, тому треба її любити. Вона заховує чоловіка, вона дасть на голову твою вінець благодаті, вона є доброю дорадницею, учить справедливости, дає мужество, вона прикметою царів, учителькою законодавців, провідницею провідників. Вона любить тих, що її люблять, і легко її знайти. Хто досвіда її шукає, з нею багатство і слава, з нею пишні добра та справедливість. Вона предвічна, почата перед просторами, ще не було джерел води, ще не було скалистих гір, коли вона родилася, вона була присутня, коли будувалися небеса, коли назначувано границі моря, водам давано закони, але її розкоші бути з дітьми людськими, щасливий, хто заховує її дороги. Друга книга Когелет, Еклезіаст. Провідна гадка цілої книги Еклезіаста Марнота марнот і все марнота тим зачинає і тим закінчує свою книгу. Крім широко розведеної цієї гадки, в першій частині від першого розділу до сьомого розділу першого стиха дає в другій частині від сьомого розділу другого стиха до кінця різні ради, вказівки, принципи праведності, порядку говорить і про правлячих. Про царя, про багатих, про вбогих, А в кінці дає деякі принципи, як цінити мудрість, і цікавий примір, як то при облозі міста через могутнього царя мудра рада убогого чоловіка вирятувала ціле місто, з чого виходить, що мудрість є ліпша від воєнної зброї. Четверта книга Премудрости. В першій частині, яка є неначе філософічним трактатом про мудрість, говорить автор про умови набуття мудрости, про користь з її набуття, про природу мудрости. Друга частина є неначе представленням історії жидівського вибраного народу, представляє, як то мудрість була провідницею патріархів, управляла народом жидівським, а саме мудрість випровадила жидів з неволі. Покарала єгиптян і хананейців, вибраний нарід остерегла від ідолопоклонства, заховала його також від кар належних та ідолопоклонства. Щоби набути мудрість, треба шукати її в простоті серця, у вірі, у доброті, бо в злобну душу не увійде мудрість і не замешкає в тілі, обтяженому гріхом, бо Святий Дух утікає перед нещирістю, дух мудрости є ласкавий. Чоловіколюбний, бо не тішиться погибелю людей, бо їх сотворив на те, щоби були і народи цілої землі зробив спосібними до уздоровлення. Множество мудрих людей є здоровлям для світу, а мудрий цар є силою свого народу. Для того я помолився і даний є мені розум, я призивав і прийшов на мене дух мудрости. Я поставив мудрість вище на царства і престоли. А багатства я ні за що уважав в порівнянні з нею. Я не порівняв з нею дорогоцінного каміння, бо ціле золото в порівнянні з нею марний пісок, а срібло буде оцінюване, як болото перед нею. Я полюбив її понад здоров'я і красоту, та постановив собі мати її за світло. І прийшли на мене усі добра, всіх, що їх посідає мудрість. Я не знав, що вона є матір'ю тих всіх, а що я щиро навчився без заздрости передаю, багатства її не скриваю, бо вона безконечним скарбом для людей є. Хто цих скарбів уживає, стається учасником Божої приязни, причасником порученим дарами дисципліни, чеснот. Мене навчила мудрість художниця усіх, бо в ній є дух розуму. Святий, єдинородний, многочасний, тонкий, благодвижний, світлий, нескверний, ясний, невредительний, благолюбивий, острий, невозбраний, благодітельний, чоловіколюбний і звісний, ласкавий, сталий, безпечний, всесильний, всевидючий, обіймаючий всі чесноти. Зрозумілий, чистий, субтительний, бо ці всіх рухливих рухливіша є мудрість, усюди доходить через свою чистість, порівняння взяті з воздуху. Бо вона, мудрість, є неначе парою Божої сили, і якимсь чистим відблиском світлости, всемогучого Бога, і тому не падає на неї ніяка тінь, вона сяйво вічного світла і дзеркало без скази Божого моєстату. І образ його доброти. Вона, хоч і одна, все може, і, перебуваючи в собі, все відновляє, і породах переноситься у святі душі, ділаючи їх приятелями Бога і пророками. Бо Бог нікого не любить лише того, хто мешкає з мудрістю, бо вона кращою від сонця, і понад усяке розложення звіст, порівняна зі світлом, показується яснішою. По світлі наступає ніч, а мудрости не побідить злоба вона від краю до краю все осягає і управляє усім добре. З того всього йде таке, якщо бажається багатства в житті, нема багатшої речі від мудрости, все дає, нема хосеннішої і потрібнішої речі в житті чоловіка, а крім того, буду мати через неї безмірність. Полишу вічну пам'ять тим, що по мені будуть, через неї усі дари з неба і той дар, що їх розуміється, бо і то само є мудрістю знати, чиїм, що є даром. Боже моїх отців, Господи милосердя, дай мені мудрість предсідящу на Твоїм святім престолі, зійшли її з твоїх святих небес, і від престола Твоєї слави, щоби була зі мною і зі мною процарювала. Щоб я знав, що тобі подобається. Бо хто ж із людей зуміє знати Божі суди, і хто зуміє розуміти, що схоче Бог, а що в небі хто ж вислідить, і хто пізнасть твою волю, якщо ти не даш йому мудрости і не пішлеш Духа Твого Святого з висоти. П'ята книга Ісуса Сина Серахового найдовшою з книг мудрости є книга мудрости. Написана вже в геленістичних часах, і переведена на грецьке під пануванням Птольмея Еверегенти в Єгипті, довга і прицінна книга Ісуса Сина Сераха. Перекладачом був внук автора, сам прадивний мудрець. Щоб не обтяжувати мого тексту надто численними цитатами, я наведу лише Серахового сина, як примір чоловіка, що в цілому життю шукав і молився о Божу мудрість. Він, під кінець своєї книги, розділ 51 в благодарственній молитві так про себе говорить: коли я був іще молодим, міг зблудити, я шукав мудрости одверто в моїх молитвах. Перед храмом я благав о неї аж до останніх днів життя буду її шукати. І зацвіла вона як достиглі грона, і урадувалося мені моє серце, і від молодості слідив я за нею. І у правости ступала моя нога. Я наклонив вухо моє і прийняв я її, і знайшов я у своїй душі пребогату мудрість, і великі поступи зробив я і за неї, тому що дав мені мудрість, дав славу. Старозавітні тексти про Божу мудрість були в часті в месіянських текстах, представляли і предвічне народження, і постатичної мудрости Божого Слова, і оділювання цієї мудрості людям. Тою мудрістю, очевидна річ є Ісус Христос, Боже Слово, що сталося тілом, відповідно до цієї підставової правди християнства, мудрість як прикмета людей, як їх чеснота або їх сила буде одним з Христовим духом в них, з Христовою мудрістю в них, але що Дух Христа є всесторонне, відповідаючи всім потребам і людям, і народів, і епох. А передусім усім сторонам людської природи, то слово мудрість прибирає більше означеного, стилішого значення, зачинає означати лише одну сторону Христового Духа. У месіянському тексті Пророка Ісаї, той Христовий дух описаний в перекладі Куліша, так і спочине на йому дух Господень, дух премудрости і розуму, дух ради і кріпости. Дух знання і побожності, і сповниться страхом Божим. Приписуючи Божій мудрості усі чесноти, ми, відай, недалеко відступаємо від гадки старого завіту, не тільки тому, що разом з нею даються з неба усі добра після слів Книги Мудрости, 7 глави, 11 вірша. Зійшли на мене разом з нею усі добра і нещаслима чесність через її руки, але й тому. Що в многих уступах усіх книг старозавітніх, що про мудрість з уряду неначе говорять, вона представлена як зв'язана зі всіма інтелектуальними прикметами, як не менше з прикметами і дарами, що відносяться до розуму і до волі. І не тільки те, але й прямо саму назву мудрість заступає не раз друге зближене поняття, як, наприклад, розум, так приміром у книзі притч. Чи ж премудрість не покличує, чи розум не знімає свій голос у перекладі куліша? Ці два слова премудрість і розум означають одне і те саме, за приписом паралелізму єврейської поезії, що в другій часті стиха повторює гадку першої іншими словами. Таке саме заступлення словом розум словом мудрість повторюється часто, наприклад, сьома глава четвертий стих. Скажи премудрості, ти сестра моя, а розум назви рідним братом. Не наводжу інших уступів. А в многих виходить ясно те одне, що Богом вдохновенний письменник мудрість не раз розумом називав, і ці поняття так лучив, що безумовно мудрості приписував ширше і дальше значення, як стисла філософія. Те саме треба би сказати, і з узєставлення. Інших інтелектуальних прикмет з цією прикметою, що її святі книги мудрість називають, тому і правильно на нашу думку поступають ці, що в Старому і Новому Завіті грецьке слово преденція прямо перекладають на наше слово мудрість.